Hello, добрий день, доброго дня. Практикуємо яблуко, сторінка 26. 26. I will be read, but conversation for my situation, my family. Сімейний альбом. Сімейний альбом. Тут на фото наша родина. Ось мої батьки. Це моя мама Надія Юстинівна. Вона режисер. Це мій тато Зиновій Саввович. Йому 75 років. Йому 75 років. Це їхні діти. Я і моя молодша сестра Галина. Ось тут моя сім'я. Мій чоловік Володимир. Він викладач. Йому 54 роки. Там його батьки, тато Богдан і мама Надія. А це я. Мене звати Оксана. Пані Оксана, я викладач. Вибачте, але мій вік – це секрет. У мене є син Остап. Є два сини. Є син Остап, йому 25 років. І молодший син Нестор, йому 16 років. Нестор – школяр, він студент тут в Америці, в Україні. Він був школяр 11 класу. 11 класу. У мене також є дочка Анна. Вона юрист. Вона юрист. А це моя молодша сестра, її сім'я. Ось її чоловік Роман. Його звати Роман. Йому 35 років. Він військовий. А їхня дочка Богданна, їй 7 років. Вона школярка. Вона пішла у перший клас. Вона школярка. А тут мої бабуся та дідусь. Моя бабуся Ганна і мій дідусь Савва. На жаль, вони померли. Ось така моя сім'я. Tell me, please, about your family. Thank you. Дякую.